Аналіз економічної діяльності України за 30 років. Кабмін представив аудит країни. За його результатами, розмір нереалізованого потенціалу держави за останні 10 років становить 1 трильйон доларів. Прем'єр Денис Шмигаль зазначив, найбільшу частку з недоотримання складає ресурс корисних копалин. За підрахунками уряду, правильне використання надр може принести в країни близько 400 мільярдів доларів. В Україні є понад 12 тисяч тільки розвіданих родовищ корисних копалень. І лише близько третини з них розробляються. Тобто фактично це трошки більше 4 тисяч ділянок, які сьогодні знаходяться в розробці. Збільшити видобуток корисних копалень – це не означає збільшити його експорт за кордон в якості сировини. Це означає створити основу для створення високотехнологічної продукції – з доданою вартістю. В нас є нафта і газ, у нас є руди і дорогоцінні метали. Великі суми, зазначає прем'єр, недоотримала держава із земельних ресурсів. Згідно результатів аудиту, Україна не використала свій земельний потенціал на 85 мільярдів доларів. 29 років вільне розпорядження землею було обмежене, а отже її цінність було занижено в рази. А що ж було зроблено? За цей час у держави зникло понад 5 мільйонів гектарів землі. Розвиток зрошення та інвестиції в сільське господарство було загальмовано на десятиліття, а подекуди і зупинено зовсім. Нереалізований потенціал щодо використання водних ресурсів оцінили в 20 мільярдів доларів, лісових – 40. Денис Шмигаль наголосив, Україна роками ігнорувала розвиток гідроенергетики. Наразі його використовують лише наполовину. Ліси. Ми мали би збільшувати площу наших лісів та використовувати деревину переважно для розвитку власного меблевого виробництва. Тільки зміна орієнтирів з експорту сировини – на виробництво власної продукції дасть Україні щонайменше 40 мільярдів доларів за 10 років. Ефективна система зрощення в південних областях України дала б змогу збільшити врожай в 2,5-3 рази. Тож, підсумовуючи, Денис Шмигаль зазначив – 1 трильйон доларів ВВП за 10 років – сума нереалізованого потенціалу країни. Ілля Колтунов, Євген Кличко, Харківські «Ізвєстія». Можна розкривати. Це і космічне виробництво.